Танцюють усі. В Коломиї виступатимуть танцівники відомого телевізійного шоу. Учасники 9-го сезону проекту «Танцюють всі» покажуть свій талант та справжні емоції. Концерт відбудеться 16 травня в Палаці культури «Народний дім». Всі кошти організатори дійства спрямують дітям з особливими потребами. Більше про захід розкаже фіналіст танцювального проекту коломиянин Влад Курочка. Дорогі коломияни, хочу вас всіх запросити 16 травня на 18:00 в міський палац «Народний дім». Там відбудеться концерт «Танцюють всі». Це варто вашої уваги. Там буде Ілона Федорко, Влад Литвиненко, Богдан Урхов, Люба Миронець, і це буде круто. Вони вас здивують, так само і я готуюсь до цього дуже сильно. Мені здається, нам вийде відтворити четвертий прямий ефір в Коломиї. Концерт буде благодійний, кошти підуть дітям, які цього потребують, так що я всіх закликаю прийти на 18 годину в «Народний дім» 16 травня.